Електрична газонокосарка РЗТК LM2243E – це легкий та надійний інструмент власного бренду інтернет-магазину «Розетка» для створення ідеального газону. Модель обладнана електродвигуном потужністю 2200 Вт, що дає змогу справлятися навіть із жорсткою травою і грубими стеблами. Завдяки електродвигуну газонокосарка має дуже низький рівень шуму і вібрації. Високоміцний аеродинамічний ніж створює потужний повітряний потік, який підіймає траву та відправляє її в травозбірник після зрізання. Висота зрізу змінюється майже миттєво за допомогою спеціального важеля. Комбінований травозбірник складається з жорсткого каркасу та міцного тканинного мішка. Завдяки цьому його легко спустошити без контакту з його вмістом. Для безпечної експлуатації модель обладнана кнопкою-запобіжником від випадкового ввімкнення. Для компактного зберігання і зручного транспортування ручка пристрою складається вздовж корпусу за лічені секунди.